29 листопада сирійські повстанці увійшли вдруге за чисельністю місто країни Алеппо. Це був найпотужніший та найвдаліший наступ проти урядових військ за останні роки. Очолила атаку організація Хаят Тахрір аш-Шам, яка стала впливовим гравцем у сирійській війні. Хто проти кого воює у Сирії, де війна триває вже 13 років, розібралися журналісти Хармедіа. Мирні протести в Сирії виникли у 2011 році, а через те, що жорстко придушувалися владою, перейшли у збройний спротив. Проти президента Башара Асада воюють чисельні опозиційні групи, найголовніші з яких – поміркована опозиція, курдські збройні формування та мусульманські угрупування. Поміркована опозиція представлена вільною сирійською армією. Її створили колишні офіцери армії Асада, підтримують їх Туреччина та країни Перської затоки. Раніше підтримували західні країни. Курдські формування представлені бойовиками загонів народної самооборони. Вони визнані терористичною організацією в Туреччині. ЗНС бореться як проти Асада, так і проти різних інших формувань. Бойовиків ЗНС підтримує США. Мусульманські угрупування в Сирії нині представлені організацією Хаят Тахрір аш-Шам, яка в союзності з вільною сирійською армією відвоювала Алеппо. Неофіційно підтримку ХТШ надає Катар, хоча експерти вважають, що організація діє в інтересах Туреччини. Основну підтримку диктатору Асаду надає РФ. Росія з осені 2015 року проводить бомбардування антиасадовських сил. Удари РФ призвели до загибелі від 6 до 8 тисяч мирних сирійців. Москва використовувала хімічну зброю, касетні бомби проти сирійських міст. Amnesty International ще у 2016 році заявила, що Росія винна в найкровавіших воєнних злочинах останніх десятиліть. Варто додати, що через війну близько 6 мільйонів сирійців стали біженцями. За даними незалежних джерел, під час війни загинуло понад 500 000 людей.